використовується два способи розміщення тунелю. Це зазвичай горизонтальний, два тунелі, як ми бачимо на всіх станціях метрополітену, і вертикальний, тобто тунель над тунелем. На ділянці від станції Мостицька і до станції Сирець ми маємо зазвичай традиційне розміщення тунелю. Це буде просто горизонтальна проходка і тунелі, які розміщені класично. Далі від станції Мостицька і до станції Проспект Правди, враховуючи дуже стислі будівельні розміри, прийнято нетрадиційне проєктне рішення і розміщення тунелів, які переходять з горизонтального розміщення на вертикальне. Тобто біля і на границях підходу до станції Проспект Правди ми маємо вертикальне розміщення, і знову на самій станції тунелі повертаються у вихідне положення в горизонтальне. Тобто технологічно буде ділянка, яка має розміщення тунелів один над одним. Приблизно 45 метрів, а Мостицька буде вже на поверхні. Тобто тут у нас глибина, посеред глибока станція, і щит буде виходити на поверхню. Виходить на Мостицька на поверхні, і вже з Мостицької до Проспекту Правди відкритим способом це будуть такі станції, як Оболонь, Мінська, тобто не глибокі. Від станції Мостицька до станції Проспект Правди буде викопаний великий котлован, і там вони будуть отак один над одним. На тому участку, між тими двома станціями. Оця технологія буде вперше застосовуватися в Києві. На сьогоднішній день там немає, це через те, що там немає де розвернутися. Це, напевне, вперше, знову ж таки, будується метро в умовах уже існуючої житлової забудови. Були ідеї вивести метрополітен, наприклад, на інтернаціональну площу, яка там знаходиться неподалік. Але насправді, коли подивилися, скільки треба перекладати мереж, і там стара забудова, да, там ще і прощівки і так далі, і що це може реально вплинути на той житловий сектор, а тут ще буде новий мікрорайон, то вивели зараз максимально в те місце, де можна, тобто дає місце, щоб збудуватися, навіть застосовуючи такий мікрорайон. Дивіться, загальна довжина цього першого етапу, який будується, 3,7 кілометра. Зараз облаштовано вже в такому стані 5-7 будівельних майданчиків, тобто повністю проведені підготовчі роботи. На тих майданчиках, де от я розповідала, що буде котлован, да, відкритий спосіб, там ведеться, там буряться скважини, ведеться облаштування підпірної стінки, яка після облаштування якої можна починати вибирати ґрунт. Щоб конструкція не завалилася, а можна було облаштовувати тунель. І на всіх майданчиках вже розпочаті роботи. Під'їзні дороги, бачили, там підводиться електрика. Потім роботи підуть швидше. Оцей підготовчий етап він займає трохи часу. Ці станції Мостицька і Проспект Правди за графіком мають бути відкриті в кінці 2021 року. Обидві одним блоком, тобто вони будуть відкриватися обидві зразу. Кожна з них зможе приймати близько 30 тисяч пасажирів. Це достатньо насичений пасажиропотік. Ці розрахунки проводяться з того населення, яке вже проживає в цьому мікрорайоні, плюс додається перспектива розбудови заселення нових мікрорайонів.